Вона полюбила сцену ще з дитинства, і вона відповіла красуні взаємністю. Співачка Маша Собко. Я тебе люблю, а ти в мене опять стріляєш фразами. Больно і легко, я ненавижу таких, як ти. Я ненавижу таких, як я. Ведь у тебя теперь нет мечты. Ведь у тебя теперь нет меня. За тобой, по сердцу биению. За тобой, ты моя солнце и юг. Та талановита дівчина почала співати ще з дитинства на радість батькам та сусідам. Потім було безліч конкурсів, де вона ніколи не залишалася без призу. Будь-то почесне місце або вигідне знайомство. У 2010 році про неї дізналися і заговорили в масштабах всієї країни. Саме в цьому році артистка стала переможницею шоу «Україна сльозам не вірить», яке продюсував Костянтин Меладзе, а також розділила перше місце з Альошею в національному відборі на Євробачення. Не дивлячись на те, що на конкурс поїхала Альоша, красуня не засмутилася. Її запримітили теле і музичні продюсери, і вона активно записує нові пісні, бере участь в шоу і телепередачах, а також стає бажаною гостею на престижних столичних тусовках. Зараз артистка вийшла заміж і стала мамою. І дякую долі за найбільше щастя, найкращу донечку у світі. Народження первістка дало можливість цілком відчути всі труднощі кар'єри співачки та материнства. Шанувальники Марії вирішили, що після заміжжя і пологів красуня закине творчість і зануриться в сімейне життя. Але ні, сьогодні співачка активно виступає, гастролює, працює над новим музичним матеріалом та знімає кліпи. Доброго вечора. Я мріяла про це з самого дитинства і мені здавалося, що я якась унікальна, що Бог подарував талант, і я маю його нести і показувати людям, і займатися тією справою, яка в мене найкраще виходить. А тому я скрізь співала, і я співала і на даху гаражів, і на і коло будинка, і всі сусіди виглядали з вікон і плескали мені. Аплодували. Ну і тобто, я не знаю, постійно вимагала якоїсь уваги, можливо, компенсувала це сцена мені, бо народився мій маленький брат, і вся увага до нього була, і знімали його на відеокамеру, і мені треба було щось таке зробити, просто, знаєш, на голову стати, щоб мене, на мене увагу звернули. Можливо. Можливо, це якась така компенсація, я думаю. В інтернеті я прочитала, що навіть коли ви народжувалися, лікар, який приймав пологи у вашої мами, вийшов і тату вашому сказав, що я вас вітаю, так. У вас народилася Софія Ротару. Голос був з маличку дуже сильний, і мене було скрізь чути. І особливо на вихідних, коли тато хотів спати. І постійно... Я постійно співала, у мене просто рот не закривався. От постійно. Така дитина, до якої приходили гості, і я вперше всіх заводила до вітальні, і всі сідали на диван, і я влаштовувала їм таку виставу, я перевдягалася, зачекайте, включала, вмикала. Магнітофон «Маяк» був такий, і слухала Наталію Корольову, і я знала всі пісні з її репертуару. Це був для мене кумир дитинства мого. Я просто мріяла про зустріч з нею, я була у неї два рази на концерті, тато купував мені білети. І за іронією долі я з нею зустрілася і дуже класно познайомилася. І на новій хвилі, коли я просто йшла повз, а вона спитала, о, ти представляєш Україну. І я на той час, я пам'ятаю, я розмовляла з татом по телефону. І вона, ой, а дай мені слухавку, я тату скажу, передам привіт. І я кажу, тато, ти вгадай, з ким я зараз стою. Це ж мрія всього мого дитинства. Якщо б тоді сказали, я б не повірила. Ну і вдруге я з нею зустрілася і навіть співала на одній сцені. Це було у Гонконзі,
на одній з приватних вечірок. І ми з нею виступали на одній сцені, а потім вже сиділи за столом, і на другий день ми ходили, робили покупки. Ну, тобто так, вже відпочивали, так, поспілкуватися. Хто б мені сказав, що зі мною це відбудеться в дитинстві? Я б, напевно, втратила голову, і я не знаю, це була мрія просто. В одному з інтерв'ю ви сказали, що вам дуже подобається Селін Діон. Так. І ви зараз дуже її захоплюєтесь, її кар'єрою. Але якщо пригадати, то вона ж починала з Євробачення. Вона переможниця Євробачення 1988 року. Так. Євробачення відкрило для нас дуже багато зірок. І Селін Діон, мені здається, Селін Діон і Абба – це такі найяскравіші представники. І що стосовно мене, хочу я представляти Україну на Євробаченні? Так. У мене є таке бажання, але я до цього дуже ставлюся так серйозно. І я розумію, що це великий шмат роботи. Не тільки тебе як співачки, ти можеш гарно співати, але в тебе має бути продумано все. Від стратегії, від твоїх костюмів, від номеру, від постановки. І дуже багато політичних, ти знаєш, там усяких моментів, які треба, також до яких треба бути готовими. І мені б хотілося представити Україну гідно. А тому для цього я буду готуватися. Я не знаю, можливо, це у наступному році буде. І також я не можу не згадати про те, що це дуже великі фінансові затрати. Вкладення. Так, вкладення. І треба їх десь брати, треба їх заробити або знайти інвесторів. Ну, тобто це дуже складна така справа. Ну, у вас же був вже досвід вже відбору на Євробачення? Я не знаю, як це сталося. Так. Ви тоді змагалися за Льошею? Я навіть і не планувала. Це був перший такий національний відбір. Я не думала, що я навіть у трійку попаду. Я просто хотіла прийняти участь для того, щоб показати себе. Я молодий артист, про мене не знають, мої пісні не знають, а це ще один ефір, про який будуть усі говорити. Я можу себе показати, і я можу десь бути у цій, знаєш, тусовці. Я мала тільки одну пісню «Я тебе люблю» російською мовою. Для вас це, до речі, знакова пісня. Так. Так, це знакова пісня, і я навіть і не думала, що з Альошею, можливо, ми займемо перше місце, і потім вийде Анна Герман, і поїде Альоша. До речі, я не була проти, я навіть, чесно кажучи, раділа, що вона поїхала і гідно представила. А от у вас в душі вам не було прикро? Ні. У мене навпаки, у мене був страх, шалений страх, як це я поїду представляти Україну з російською мовною піснею. Як це може бути? В цьому році відбори... Тобто я йшла, я навіть не сподівалася, розумієте? Дивіться, можливо, в цьому році... І доля вже зіграла за мене. Я ж хочу сказати, що, можливо, в цьому році це теж буде знаковий відбір, і вам пощастить, бо Костянтин Меладзе його проводить. Ви мали спроби з ним працювати ще на талант-шоу. І він відкрито казав, що ви для нього як фаворит. Він вам пророкував велике майбутнє. Ну, дякую. Костянтин Меладзе також зіграв велику роль, і пісню, яку він підібрав для мене на одному з талант-шоу, потім я з нею представляла Україну на конкурсі «Нова хвиля». І теж були за крок. Так, за крок. Ось у мене, ти знаєш, завжди якось за крок, за крок. І, можливо, та перемога і не потрібна. Можливо, все так складається, це якийсь іспит долі, перевірка, чи справді я хочу цим займатися, чи справді я гідна, я достойна цього. Ну, це для мене такі уроки і невеличкі кроки або великі кроки, як Євробачення, відбір на Євробачення, до моєї основної мрії бути на сцені і співати.
Знову ж таки, в одному з інтерв'ю ви сказали, що у вас є велика мрія мати рожеве Ламборджині і маленького цуцика Чіхуахуа. Хто це сказав? Ви сказали? Коли це я сказала? В одному з інтерв'ю. В якому? В інтернеті Google відповідає на то всі запитання. Я не думаю, що це правдиве інтерв'ю, це якийсь фейк. Що? Рожеве Ламборджині. Ні, чесно кажучи, у мене ніколи таких мрій не було. Це якось дуже поверхносно для мене. Ні. Ні? А про що мрієте? Про що я мрію? Напевно, щоб мої пісні співали люди, щоб зал співав пісні і щоб пісня жила. Оце основні такі мрії стосовно творчого життя, так? А стосовно сімейного, мені хочеться, щоб було здоров'я і сили дарувати любов моїй дитині і мати велику, гарну сім'ю, бо сім'я – це основа усього. Ваші прихильники, коли вийшли заміж, ви народили дитину, ваші прихильники на форумах так трішечки збентежились, мовляв, можливо, ви якось не будете займатися співочою кар'єрою, а займетеся все ж таки родиною, сім'єю, і у вас буде дуже великий такий проміжок. Так, великий проміжок, я скажу, що був, я взяла спеціально його. По-перше, в країні були такі події, дуже важкі для країни, і просто співати, радіти чомусь. Я навіть і не знала, про що співати. Я взяла паузу. І потім дізналася, коли поїхала підтримувати наших хлопців на кордон з Кримом, коли ми їздили до воєнних наших, я дізналася перші прояви токсикозу, я дізналася, що я вагітна. Ну і потім було, знаєте, не зовсім до співів. Я просто насолоджувалася тим часом, тими моментами, бо час спливає швидко, і перші рочки моєї дитинки, мені б не хотілося їх якось так, щоб вони проскользнули. Мені хотілося насолоджуватися від того почуття, що я мама, від того стану, і дати їй любов максимально, і бути поруч з нею, бо дитина ще маленька. Я ще, від мене нічого не втече, я все настигну, і мені здається, що не треба повністю жінці так вдаватися в кар'єру, бо щось десь ти загубиш. Ну, але є момент такий, що можна втратити кар'єру. І багато співачок стоять перед вибором. Або кар'єра, або родина і сім'я. У вас був такий вибір? Ну, багато співачок, які стоять і не стоять перед вибором, такі як Селін Діон, і прекрасно і кар'єра, і сім'я у них якось так, живуть і переплітаються, і вони це суміщають, і якось у них це вдається. Тому для мене вони є прикладом, а не ті співачки, у яких стоїть вибір, кар'єра чи сім'я, і я б не хотіла ніколи опинитися перед цим вибором, а тому я навіть не допускаю цієї думки, у мене все інакше. У мене як у тих співачок, у яких все добре. А як можна обрати в такій ситуації? Ну як можна дитину обрати? Дитину, чоловіка чи кар'єру? Я можу сказати, що це дуже складно. І мені це дуже навіть зараз складно вдається. Якщо б не допомога батьків, не допомога моєї мами, чоловіка мами, бабусь, дідусів. І я навіть не знаю, як би я зараз до вас прийшла і впоралась. І просто це дуже складно, адже сидіння з дитиною – це така рутинна, постійна, одноманітна робота, яка вимотує, і тобі потім ніякого творчого життя не хочеться. А тому є такі секрети, коли ти просто дійсно на пару годин залишаєш дитину на когось, і час для себе виділяєш, і займаєшся собою, якоюсь своєю улюбленою справою. І
оце не можна допустити, щоб втратити. Але все ж таки, ви працюєте, знімаєте нові роботи, пишете нові пісні. От у вас була прем'єра не так, так давно нової відеороботи. Це робота на пісню «Таксі». Так. Ви знімали її в Нью-Йорку, наскільки я пам'ятаю. Це була моя мрія. Також. І ще одна мрія здійснилася. Я живий приклад того, як здійснюються мрії. На моєму прикладі ви можете це бачити і мріяти. І для цього робити. Я бачила цю пісню і відеокліп на неї тільки у Нью-Йорку, тільки у жовтій машині, у цьому жовтому кебі. І я мріяла тільки про Нью-Йорк. І були дуже важкі часи, і продюсер мені сказав, ти знаєш, можливо, не Нью-Йорк, можливо, знімемо тут, як їй сказала. Ні, ми знімаємо це відео у Нью-Йорку. Оля, шукай шляхи, шукай гроші, давай щось робити, я хочу там. І ось так ось склалась доля, і мене привело до Нью-Йорку, прилетіла я. Відзняла відео на цю на цю пісню, і я від того дуже щаслива, що мені вдалося все ж таки втілити всі мої плани у життя. Жовта преса писала, що ви дуже довго підбирали партнера по знімальному байданчику, і навіть ви так чесно і відверто грали роль, і він також, що всі подумали так на хвилиночку, що можливо це перенесеться в реальне життя. Ой, так, можливо, це знаєш, я якось, коли камера виключається, я розумію, що це гра просто акторів, і потім, коли камера виключається, реальне життя наступає. Це як актори, надягають на себе маску, потім знімають, і вони вже є як справжні люди. І навіть не тільки актори, і люди дуже часто вдягають на себе маски, ти знаєш, коли необхідно щось зробити або бути серед людей, де ти, наприклад, не хочеш знаходитися, і ти вдягаєш на себе маску, бо тобі так треба. Ось інколи і для кліпів можна постаратися і якось перетерпіти, пограти в цю ігру, насолодитися від процесу і потім відпустити спокійно це. А, до речі, актор, він нетрадиційної орієнтації виявився, тому це було нескладно, ти знаєш, ніяких там таких почуттів до нього не відчувала. Що ж, тоді зараз давайте все ж таки презентувати цю роботу у нас в програмі. Нарешті. Нарешті. Із задоволенням ділюся з вами своєю останньою роботою, віднятою у Нью-Йорку, «Таксі». Дивіться і насолоджуйтеся. Тоскливо стало мне, теперь намного холоднее, агрессивно сжимаю в руке остатки наших дней. Моя совесть изношена, ничего страшного, уйти по-хорошему, договорю и отключу остатки наших чувств. Это последний звонок из такси, я скажу, что скучаю. Больше не спрашивай, совесть изношена, ничего страшного, уйти по-хорошему, договорю и отключу остатки наших чувств. Это последний звонок из такси. Ты скажешь, что ты зря отпустил, я скажу, что была бессильна. Так сильно. Ты скажешь, что ты зря отпустил. Я скажу, что была бессильна.
громкая, прощая, до свидания. Шепотом и так бьет толком этот голос другого, как со провода, нету повода пересекать сплошные снова нам. И если ты теперь чужая, я уеду из города. Всегда работала формула сказки, мы сочетаемся с тобой, как черное с красным. Ведь я же знаю, что нужен тебе, словно воздух. Не делай вид, что без меня тебе дышится просто.